Літературний календар січня представляє сьогодні всесвітньо відомого американського письменника Джека Лондона. Ми всі з дитинства захоплювались і захоплюємося багатьма його відомими творами, такими як «Розкази южних морей», «Білий клик», «Зов предків», «Мартін Іден» та багатьма-багатьма іншими. Всього Джек Лондон створив за свою літературну діяльність 20 романів, більше 200 оповідань написав і 3 п'єси. Аудиторією письменника були не тільки дорослі, а й діти. Найвідоміша дитяча книга – це збірка «Північні оповідання». Джек Лондон був справжнім трудоголіком, міг працювати над твором по 15 годин на добу. Писав він зрозумілою читачеві мовою. Саме тому його роботи такі популярні і доступні для сприйняття. Будь-який його твір легко читається. Джек Лондон був досить відомий наряду з іншими видатними людьми того часу. Його книги можна було зустріти на книжкових полицях Льва Толстого, Єсенін і Грін захоплювались також його творчістю. Джек Лондон був дуже хорошим моряком. Не дивлячись на свій молодий вік, 14 років, він позичив $300 і купив стареньке судно. Джек займався ловом креветок і їх продажем. Звичайно ж, все це було незаконно. Через час йому вдалося влаштуватися на корабель, і він вирушав до берегів Японії. Коли він заробив $30,000, то побудував свій власний корабель за власним кресленням. Здійснити цю мрію Джек хотів зі своєю сім'єю відправитися в навколосвітню подорож. Але вже через пару років після початку подорожі вони були змушені повернутися додому за хвороби письменника. Справжня причина смерті письменника невідома. Він помер 40 років від передозування сильного знеболюючого – морфію. Ймовірно, це було випадково, а не самогубство. На сьогоднішній день на місці, де спочиває письменник, лежить великий камінь, покритий мохом. Пам'ятник не встановлено.